Увага! Так, мужики, увага! Не переключайтесь. Хто шукає трактори китайські нові, але чутка дешевше, що от пропетлять, щоб ще десь вихватить дешевше. На 500 баксів, там, на 700, на штуку баксів, ніж з площадок. Нові без пробігу, все як положено. Дивіться уважно, запам'ятовуйте. Тут у нас стоїть трактора в складі 23-го року випуску виробництва. Там може бути перший місяць, може бути шостий місяць. Вони ангарне хранення повністю. І ми оголошуємо переоцінку на всі моделі. Ціни різні. Я зараз всі озвучу, от і до ціни, щоб ви собі розуміли, скільки можна зекономити. Зразу скажу, що техніка нова, з документами, з сертифікатами, з гарантією повністю от і до, в справжньому технічно на 100% стані, в целофані, без ржавчин, без побитих там моментів, без нічого. Якщо які моменти є, то конкретно теж буде відео показано. Вот. І буде ті переуступка на цій моделі. Бачимо, в нас отакі полишались Донфенги. Донфенги такі 404 DHL. То як модель G2, тільки без реверсу. Що? Донфенги. Я пройдусь по всіх моделях і потім пройдусь. Конкретно скажу, що по чому. От таку показую. Красний є стандартна моська, є синій з нових мордой. Отам далі стоїть фотон Ловов 244, оригінальний заводський Ловов. На нього взагалі смачна ціна. То іде 40-ка, 404 Донфенг на широких колесах з новою оптикою, з новою мордою. Також 244. Теж є ріжні. Також от є одна одиниця, увага, от такої кати. 244 ката, перша генерація, ще тракторець з реверсом, трьохциліндровий, повнопривідний, з дугою безпеки, з козирьком. Тут нема рівного полу, бокова коробка, бачите, трохи постояв, але він теж новий. Все як положено, там датчики круглі, нема полу ровного. От, в остальному все в ідеально технічному стані, все як положено. На той трактор теж йде переоцінка. От. І також рядом бачимо трьохциліндровий 354 Ловол фотон. Теж трьохциліндровий, 354-ка з реверсом, з дугою, з козирьком, теж модель минулого року. Тому теж йде знижка. Так, увага, по цінах мінімально фотон 6300. Скаут 504, 8,5. Ката вийде десь в районі 6600-6700. Тако, може трохи дешевше. Дядя Федя 7200-7300. В принципі, на основні такі позиції озвучив, самі ходові, які є. То дядя Федя 24. Дядя Федя 40, треба дивитись по прайсу, на та ж тем буде ціна хороша. І то все оригінальна заводська техніка, нова, все як положено, тільки що 23-й рік випуску. От. Може і бути якісь ще додаткові знижки, потім по телефону звертайтесь. Ну і звісно, доставка безплатна, під ключ, без предоплати, як положено. Набирайте, маємо і дешевші варіанти, і більші з кабінами дорожчі. От. Тому набирайте, хто хотів зекономити, є хороша можливість зараз взяти такого тракторця.